Людина переїхала з Варшави у Жешув. Вона подавалася як підприємець. Ну і в Варшаві вона б отримала карту на рік. А у Жешові їй дали на 3 роки. Тобто людина зі статусом Укр, підприємець. Всі підстави отримати карту на 3 роки, на 1 рік у Мазовецькому воєводстві, бо перша карта, статус Укр, подача з підстав підприємництва. Така практика була, може ж зараз зміниться щось. Ну, однак у Підкарпатському воєводстві трохи мучають людей з отриманням карти. Наприклад, автомат видає білетики на отримання карти з 14-ї години. Карти видають з 14:20 до 15-ї щодня, тобто в день видають десь 9 карт. А люди займають чергу до цього автомата з 5-ї ранку, тобто з 5-ї до 14-ї люди стоять в черзі, потім беруть цей номерок і отримують карту. Не як 9 людей уже, як ви вже 10-й, то вам треба прийти наступного дня. Звичайно, є там теоретично, є там можливість електронічно записатися, але у мене не вийшло. Я пробував, я наполегливо пробував з різних гаджетів, я цим займаюся з 2015 року, однак нічого не вийшло записатися у ту електронну чергу. У разі, як виникли запитання після прослуховування, ставте на телефон 730-150-901. Ще раз телефон 730-150-901. І запрошую до слухання моєї радіостанції «Радіо без цензури» iwachniuk.com. Там є джерело, можна включати. Є ще інші варіанти, але то вже на сайті побачите. Ще раз телефон 730-150-901. А це ви зараз бачите велосипедний міст у Варшаві о 7 ранку. Пам'ятаєте, який тут натовп десь там в 10-12, а в 7 ранку можете проїхатися, міст буде ексклюзивно для вас.